вирішив рухатись в театр, тому що пообіцяли евакуацію в Запоріжжі. Ну, коли вже було, ну, прям навіть мені, і всім просто було очевидно, що перебувати в Маріуполі, ну, це дійсно тупо небезпечно для життя. І тому, звісно, багато дуже людей захотіло звідти евакуюватися. В цей день, 5 березня, там ну, не тільки ж ми вдвох там з Лізою, там просто такий натовп повалив на драмтеатр. Багато людей туди одночасно прийшло. Хтось просто стояв на вулиці, тому що він думав, що прямо вже зараз, з хвилини на хвилину, підійде, типу, колона автобусів. Коли зайшов всередину, то там ось те, що я раніше все фоткав, оці всі таку аристократичний, я не знаю, дизайн ось цей. Там всього цього видно не було, просто все ніби було зроблено з людей. Ось стін не було видно, колон не було видно, просто все було заповнено людьми. Люди, ну ми просто по ним ходили, по людях. Ну, то вони там, типу, вже лежали хтось на підлозі, з сім'ями. Ось ти їх просто переступаєш і йдеш далі. Ми просто розгублені, звісно, були. Я думаю, як і всі там. Ми там стояли, ми просто в шоці. Ось спускаємось по цій спіралі вниз. Ось мій костюм Людмили Павука стерчить і білий шарф. Зараз я її приведу до Лізи. Ось це ось ми спускаємось, ось бачите, от туди, якщо йти, ось цей бар, ось зараз. Ось таке освітлення було. Угу. Перший мій чекпоінт – це, якщо стоїть генератор, підзарядити телефон на цих сходах спіральних. Генератор стояв ось тут. А це переносками нам розтягували до самого генератора. То ні, ви що, ми там задихнулись би від бензину, чи я б чув би звук, ні. Навколо генератора черга, треба теж займати, там переноски всі один до одного підключають. 1% зарядити – це десь хвилин 10 треба, ну умовно, тобто дуже, дуже слабка була потужність. Ось тут були волонтери, тут була в нас польова кухня теж з'явилась. Ми почали від генераторів живити холодильники. В холодильниках зберігалася там їжа, були кухарі, які це все робили. Тобто почала будуватись певна система. Ось на цьому не проживеш все одно. Тобто ми все одно прокидалися і мали кожен обов'язки розподіляти ось на 3. Люди почали один з одним знайомитись, з'явилися, знаєте, як типу сусіди. Тобто хто поруч з ким там живе. Ось піднімаюся з підвалу, да, тут постійно сидять люди. На 3-му поверсі теж жили люди, але вже не в гримерках, це просто якісь люди, які додумались, мабуть, які просто не витримали жити в натовпі, і вони піднялися і от просто біля стін, понад стінами жили. Тобто дуже переповнена була будівля. Прям, про яку безпеку йдеться, коли люди на 3-му поверсі живуть? Не в підвалі, а на 3-му поверсі, типу. Ось тут часто перебував, це ще є вихід на внутрішній дворик. Ось тут ховались, коли літак летить. Ми всюди просто ось тут стояли. Це настільки тупо, впала бомба, як і сталося. Все це, оця вся сторона, вона вся завалила і польову кухню, і людей, і там просто діти грались, Ось сюди ми забігали, і ось прямо ось тут стояли, ніби чекали, поки літак пролетить. Ось тут стояло піаніно. Так. Тільки поверніть його на 180. Грав ось мій сусід з гуртожитку, тому що це був коледж не тільки акторської майстерності, там музиканти. І грав хлопчик, який на Скрипаля навчався. Ми всюди просто коридорчик зараз буде, так? Тут живуть люди. Ось тут живуть люди. Коротше, люди, як ви зрозуміли, люди, вони при першій можливості вздовж якоїсь стіни, яка не сильно зовнішня, то вони там живуть, коротше. Чомусь якусь таку лікарню нагадує, що вони прям сидять як в лікарні, ось тут просто такі ось така була атмосфера, що вони просто сидять як в черзі, а це вони просто там живуть. Це і є службовий вхід, так? Тут ось типу ресепшн, віконце з вахтером. Тут столик,
2 крісла. І ось на це інколи виходив чувак з радіо. І не знаю, хто саме. Ну, просто якийсь чувак з радіо виходив, ставив сюди. І тут ви слухали? Да, і ми тут всі збирались, типу, і слухали. Ну, я типу був залежний від цього радіо. Якщо б я його не слухав, то я б там десь божеволів. Багато там людей збиралося? Да. Ну, постійно все менше та менше, тобто, тому що люди ж, звісно, все більш та більш у відчай пірнали. Ну, він сам під кінець перестав це робити. Перестали ловити ці хвилі. Почали ловити тільки ДНР радіо, де вони розказували про те, що там вже Одеса і все взято, типу, що все так, коротше. І тому ми всі тупо потім припинили це слухати. Щодня ми просто очікували коридор. І щодня все ставало ближче прильоти до драмтеатру. Війна, вона просто все ось так поглинала. Гнічуща дуже атмосфера. Особливо я просто відчував свою відповідальність, що це я їх туди привіз. Типу. Ну, у нас легко могли бути розмови там. Типу, як ми хочемо померти. Ну, тобто ми ось обговорювали, що хотілося б, щоб це було швидко, щоб був прямий прильот, а не щоб ми під завалами задихались від угарного газу. І в той же момент вона потім питає, але ж ми поїдемо. І ти кажеш, ну, звісно, поїдемо. І ось так просто щодня до 16 березня ти їм кажеш, та скоро поїдемо, скоро цей. Ми снідали, їмо цю рибу і вже плануємо ось так же виходити, умиватись. Так співпало, що Ліза мені каже, хоча вона ненавидить цю рибу, вона мені каже, давай залишимось, доїмо вже до кінця рибу, а потім підемо умиватись. Ну і в цей момент просто прилітає. Падає, груди каміння падають просто зверху. Спочатку я подумав, що це типу ракети все падають, а потім я зрозумів, що це просто сипеться драм. І ось ми просто то подивимося один на одного, і це так довго цей момент тягнеться в нас. Воно все сипеться, поляка підіймається. Почув я запах газу угарного. І я дуже злякався, що ми задихнемось. Що ми помремо так, як ми боялись померти. Тому це мене трішки вибило зі ступора, я одразу побіг перевірити ось сюди, чи не завалило вихід. Тому що я тупо чую, як під цим камінням люди просто кричать, що вони живі, щоб їх дістали, і діти тут бігають. У них там кров тече з голів, вони всі білі. В цій побілці, яка обсипалась, всі, там так кров була видна просто. До речі, в ніч до цього ось якраз розбомбили ЦУМ остаточно. Ось прям туди прилетіло, прям тупо. І ось на ранок прилетіло в драмтеатр. А ЦУМ це взагалі було останнє шоу, крім драмтеатру. Ну все, було вже настільки очевидно, що просто вижжена постеля взагалі і один драмтеатр стоїть.